на 777 пригоди всім. Друзі, вітаю. Мене звати Ігор Гаврощак. Це YouTube-платформа 24-го каналу. Сьогодні 28 січня і саме на неділю, на цю дату, я пропоную глянути вам карту бойових дій. Давайте розпочнемо з того, що з 27 на 28 число Російська Федерація, країна-терорист, знову ж таки обстріляла Україну, її територію. Летіло в Кременчук, є влучання в критичну інфраструктуру, ось ви бачите загоряння, пожежу вже загасили, також були влучання, за словами, ну про це повідомляє мер Харкова, про те, що в Харків також прилетіли ракети. Загалом було випущено 8 шахедів і 2 ракети «Іскандер». Бачимо, 4 шахеди вдалося ліквідувати. Тактика зараз така в росіян, що вони використовують невелику кількість шахедів, 5-10 одиниць, трішки, можливо, більше, але б'ють прицільно і перекриваються, намагаються низько летіти. Загалом, якщо говорити про лінії бойового зіткнення, варто розпочати з згадування про наших начебто друзі, бо вони з Європи, але вони абсолютно нам не союзники. Це, звісно ж, Угорщина і Словаччина. Нагадаю, Фіцо одіозно висловлювався, що, мовляв, потрібно забути нам про Донбас, про південні території України і про Крим, тому що Путін їх не збирається віддавати, але тут маленький нюанс. Тут ніхто і не розраховував, що терорист, диктатор буде назад дарувати те, що він загарбав. Ну і тепер вийшов на плацдарм представник Угорщини, тому що лідер угорської партії, такий собі Ласло Тороцької, ось він на ваших екранах, сказав наступне, цитую: «Якщо державність України припинить своє існування в результаті війни, Угорщина претендуватиме на Закарпаття як єдина парламентська партія». Ну, тобто його партія Міхазанг. Ми розуміємо, та, що вилазить якийсь, вибачте, вилупок в Угорщині, розповідає, що якщо що, от ми не допомагаємо Україні, ми забороняємо давати зброю, але якщо що, то Закарпаття наше. Я думаю, що на це має бути адекватна відповідь нашого керівництва, нашого міжнародного МЗС. І що цікаво, про Орбанівська газета вийшла, видала антиукраїнську статтю напередодні того, як міністр закордонних справ Угорщини Сіярто має відвідати Україну. Бачимо ці от ложки дьогтю регулярні від цих двох країн. Добром для них не закінчиться. І вже от поговорюють, що в Європейському Союзі, що розпочинають процедуру позбавлення права вето Угорщини при голосуванні. Я думаю, це буде дуже хороший знак і дуже буде хороший, адекватна відповідь і удар по цих от антиукраїнських настроях влади, що в Словаччині, що в Угорщині. Давайте розпочнемо безпосередньо з карти бойових дій, що відомо станом на 28 січня. Є, на жаль, просування у ворога в напрямку Куп'янська. Багатостраждальний населений пункт Синьківка, ось біля лиману першого. В цьому напрямку бачимо, як я раніше вам розповідав, от є лісосмуга, лісиста місцевість на північний захід від Синьківки. От, власне, в цьому напрямку ворогу вдалося просунутися. Глянемо на таймлайн, ось, від лиману першого зайти в лісисту місцевість. Місяцями тут атакує ворог, намагається просунутися до нашого селища Синьківки. От певне зрушення є. Також є зміни по трасі між Куп'янськ і Сватове. Ключова траса, я вам нагадаю, ось Куп'янськ і траса через Новоселівське йде на Сватове. Ось є просування в Табаєвку селище. Що варто сказати по цьому напрямку? Ось глянемо, що відбулося. Вранці аналітики Deep State повідомили, що таке вдалося ворогу просунутися на цьому напрямку. Спочатку вони підійшли північніше, просунулися над Табаєвкою, а згодом зуміли і самі зайти в це селище. Що відомо про Табаєвку, давайте будемо відвертими. Це є селище, невелике селище. От на ранок надійшла власна інформація про успіхи в бік Піщаного. От як ми глянемо далі по карті, в бік Піщаного. Це от 2 кілометри від Табаєвки до Піщаного. Це вже серйозніші населені пункти. Просунулися вони на 750 метрів в глибину і ширину 1,3 кілометра. Але що варто, давайте будемо об'єктивними. Що відомо по Табаєвці? Ну, по-перше, що там до повномасштабного вторгнення проживало
34 людини. Тобто ви розумієте, наскільки це є маленький населений пункт, наскільки це є маленьке село. І відповідно, чому наші оборонці відійшли, в нас ще тут резерви. Ми могли дати бій, але таким чином ми б ризикували втратити наших життя наших героїв. Тому було адекватне рішення відійти на нові позиції, на них закріпитися і відповідно вже з них вести активні бойові дії. Весь рух з Табаївки спрямований, зрозуміло, куди. Піщани і далі до водоймища. На цьому водоймищі ключова точка – це є, звісно ж, Борова, ну і північніше – це Кішварівка, Куп'янськ-Вузловий і сам Куп'янськ. От від Синьківки вони прямують з півночі і з східного напрямку, навіть південно-східного, в напрямку Куп'янська-Вузлового. Це ситуація на цьому плацдармі. Знову ж таки, це є тактичного характеру просування, ніяких оперативних якихось перспектив ворогу це не дає. Що відомо по Сватове і в напрямку до Креміної? В першу чергу бійці наші кажуть наступне, ось Креміна, що біля Креміної з'явилася знову ж таки 25-та армія і вона насичена бурятами. Зараз засилля бурят йде на Східному фронті. Вони діють в районі Креміної, ось я вам демонструю, ну і згодом розповім, що біля Бахмуту також їх було там помічено. Основні атаки незмінні росіян на цьому напрямку, давайте дивитися на хронологію, по лінії бойового зіткнення немає. Це є Жербецьке водосховище від Торського, Зарічне, Ямполівки, Терни до Невського ось, і до Макіївки. Основні напрямки удару росіян. А також відомо про хороші результати боїв в Серебрянському лісництві. Я нагадаю вам, що воно повністю заміноване. Ось я вам прокреслив його. Колишній хвойний ліс, там все заміновано, дерева повалені. Нам вдалося дронами важко працювати останні дні, кажуть бійці, тому що погода не ясна. Але артилерію вдалося досягнути певного успіху на цьому напрямку. Рухаємось далі. По Білогорівці Луганської області змін немає. Намір ворога по Сіверському Дінцю обійти Білогорівку незмінний, але успіхів він абсолютно їм не приносить. Більше того, дуже вдало наші бійці відбивають усі атаки на цьому напрямку. По Бахмутському плацдарму, ось, власне, це Соледар і карта навколо Соледару, ось, абсолютно незмінна. Важкі бойові дії тривають в районі Хромове, Богданівка і Григорівка. Що відомо по Хромово? Намагалися працювати дронами росіяни в цьому напрямку за останню добу активно, але абсолютно не мали ніякого успіху, все було відбито і все було знищено. Ну і південь від Бахмуту, це Кліщівка, Андріївка, от власне також наші бійці кажуть, що в районі Кліщівки теж були помічені свіжі буряти. Ну, свіжі буряти, мається на увазі свіжі резерви, закинуті терористами. Найактивніші бойові дії, це вже, я повторюся, але би ви пам'ятали, це на північ від Кліщівки. Ось ви бачите, стрілочка від Діпстейт промальована. Що це означає? Тут знаходиться висота, найвища точка 215 метрів. Ми розуміємо, хто володіє рельєфним підвищенням, той і має змогу краще, активніше вражати ворога. Загалом хочу вам сказати, що наші воїни використовують 105 мм на леопардах 1А5. Це є касетні снаряди, ось на ваших екранах. Вони є дуже хорошими. Чому? Тому що ними дуже зручно і дуже якісно можна нищити ворога і, власне, живу силу. Тому що вони 105 мм, начинені маленькими такими металевими снарядами, і вони просто таки прошивають плацдарм і дуже добре проявляють себе на фронті. Про допомогу хочу сказати кілька слів. Суть в тому, що ви знаєте, буксує допомога від Сполучених Штатів Америки, ніяк не можуть проголосувати міграційне питання і Техас, штат Техас і кордон з Мексикою. Так от, начебто Джо Байден каже, що, можливо, все ж таки він закриє кордон з Мексикою, того, чого й хочуть республіканці. Тоді буде цікаво послухати, а що ж скажуть Трамп і його прибічники, республіканці. Тому що, це ж ми розуміємо, політичний характер, перед виборами потрібне якесь протистояння, якась тема для дискусій і тема, на якій можна сперечатися. Тут Байден каже, що ми готові закрити кордон. Подивимося, що скажуть республіканці. Переконаний, що Трамп і його трампісти
щось вигадують нове. Але, знову ж таки, Білий Дім шукає альтернативи. І от Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів Америки, повідомив наступне, що проговорив з прем'єр-міністром Греції, попросивши виділити їм, аби греки виділили допомогу Україні на суму орієнтовно 200 мільйонів доларів. Допоки США самі не можуть цього зробити, вони шукають альтернативні шляхи. От греки просять, аби виділили. І вже стало відомо, що греки погодилися надати Україні системи ППО. Що і в якій кількості вони можуть надати, наразі не повідомляється, але відомо наступне, що на озброєнні Греції є 12 систем комплексів С-300, 4 ТОР-М1, 38 ЗРК ОСА, 42 ЗРК ХОУК і невідома кількість ЗУ-23-2. Тобто в них достатньо є саме цих комплексів, аби захищати наше небо, і вони вирішили їх передати. Чому вирішили передати? Тому що Греція також отримає від США, дали зелене світло США, придбати F-35. На велику суму орієнтовно вони куплять 4 десятки F-35. Бачимо, наші союзники стараються і шукають, як би допомогти Україні попри всякі проблеми, які є в Сполучених Штатах Америки. Що ж, давайте перейдемо безпосередньо до Авдіївки. Зміни по Авдіївці є на півночі і на півдні. З півночі, як я їм повідомляв раніше, основна ударна місце ворога – це є з Кам'янки і Веселого в бік Піщаного кар'єру. Мета, звісно ж, аби вийти до ресторану «Брівно», яке колись працювало. Чому вони хочуть вийти до «Брівна»? Тому що, от ви бачите, траса проходить до Орлівки. Орлівка – це є єдина логістика до Авдіївки, яка далі рухається в цьому напрямку. Так от, тут складна ситуація. Побільшало, просувань ворога немає, але побільшало сірої зони на північ від Піщаного кар'єру. Що ще відомо по півночі? Продовжуються атаки коксохімічного підприємства. Ось, власне, це в районі Степового. Тут знаходиться коксохімічний завод Авдіївський і по всій залізниці. От я вам зараз промалював залізницю аж до Очеретиного. Це атаки ворога. Зрушень немає, втрати в них серйозні. Ну і, напевне, за останні дні найбільш проблемна ситуація біля Авдіївки. Ну, ви навіть по карті бачите, це є з півдня. Тому що, нагадаю вам, просування з боку Спартака – ось цей напрямок Яковлівки, і оця от промзона, яку ми згадували від Ясинуватої і до станції Ясинувата-2, яка знаходиться ось десь, де намальована свинка. Ну, що тут варто сказати? Що ворог просунувся, і найважча ситуація, ви бачите, наші позиції в такому напівоточенні. Тут знаходиться царське полювання, населений пункт, а ресторан, знову ж таки, комплекс відпочинковий, колись він працював. І тут найважча позиція. Нагадаю вам, що просування, ви бачите, ворога, вони зуміли закріпитися на цьому плацдармі. Ось певні позиції в них вже закріплені. Ну і нагадаю, що північніше, якщо рухатись від цих от позицій, ось в цьому районі, це є 9-й квартал, так званий Авдіївський, це вже саме місто. Росіяни повністю трощать і повністю б'ють багатоповерхівки. Авіація, артилерія, мінометний вогонь, танкові снаряди, все, що є в них в арсеналі, вони використовують на цьому напрямку. Рухаємось далі по карті бойових дій. Давайте підсумуємо, що Авдіївка справді складна дуже ситуація і справді, можливо, найближчим часом доведеться Генштабу приймати якісь серйозні рішення по цьому плацдарму. І нагадаю вам, що на Донецькому напрямку, ми повідомляли раніше вам, що було влучання в Іловайську, є вже підтвердження, ось кадри. Це полігон, де окупанти навчались використовувати дрони, і там в них був центр навчання безпілотних літальних апаратів. Так цього центру вже немає. Влучання хороше, мінімум 3 десятки жертв, потрощена техніка, і треба завозити нових бурятів. Рухаємось далі. Потужні атаки продовжуються в районі Мар'їнки. Ось ви бачите, аналітики Deep State промалювали стрілками напрямки атак ворога. Просувань немає, але знову ж таки намагання ворога регулярно повторюється. На певних ділянках фронту до 50 атак здійснює ворог. Рухаємось далі.
Новомихайлівка. Новомихайлівка, ситуація також непроста. Це є, я вам загалом нагадаю, що це дуже неприємний такий врізання в позиції ворога від Вугледара і до Мар'їнки через Новомихайлівку. Чому? Тому що саме з цього напрямку в нас є змога продовжувати влучати Волноваху. Волноваха, нагадаю вам, вже не вперше повторююсь і буду повторювати, це ключовий логістичний хаб, ключова розв'язка логістична росіян на цьому напрямку. Відповідно, вони не можуть її використовувати спокійно, допоки ми артилерію досягаємо до залізниці і автошляхів. Саме тому вони активно намагаються рухатись через Новоселівку. Чому Новоселівка? Тому що Новомихайлівка, перепрошую. Тому що ще на початку року я вам розповідав про це. От в районі Микілівськи і Павлівки ворог намагався пройти до Вугледара. От Павлівку вони річку Кашлагач зуміли форсувати, закріпитися, а от всі наміри потрапити до Вугледара через дачні участки ось тут завершилось для них, м'яко кажучи, плачевно. Вони втрачали величезну кількість техніки і дуже багато своїх елітних штурмових підрозділів. І про це вже навіть ходять легенди, багато хто називав це найбільшим кладовищем елітних військ Російської Федерації в цій війні. Саме тому і вони вирішили йти через Новомихайлівку, розрізати плацдарм і вже заходити в тил і намагатися йти або на Вугледар, або в глибину біля Мар'їнки. Ну, але це вже інша зовсім історія. Рухаємось далі. Біля, власне, Оріхова змін немає. За останні кілька днів нам вдалося розширити плацдарм і ми тримаємо ворога саме на цьому напрямку, відповідно, не даємо їм абсолютно нічого зробити і розвернутися. Лівий берег. По лівому берегу в нас ситуація цікава. Я притримав для вас цю інформацію, тому що наступне. По-перше, окупанти дуже бідкаються і плачуть. Що вони пишуть себе в телеграм-каналах? Що, мовляв, артилерію ми дуже їм насипаємо, але вони це подають під соусом, що, от, власне, б'ють по цивільних містах. Я вам зацитую. Київський режим продовжує терор гражданської інфраструктури лівобережжя Херсонщини. Екстрені служби. За вчорашній день бойовики ВСУ випустили 33 снаряди із ствольної артилерії по Дніпрянам, Сагам Старої Збурьовки, Олешкам, Корсунки, казачим лагерям. Ночью обстріли не прекращались. 16 снарядів із ствольної артилерії нацисти, они так пишут, выпустили по Песчановке, Голой пристани, Кардашинки і Масловки. Аби ви розуміли, ці оці населені пункти, які промальовані зараз у вас на екранах, це все є дислокація сил противника. От, власне, вони там тривають живу силу, техніку, ми неодноразово вам казали, особливо біля Олешок і Голої пристані, в них достатньо живої сили, вони побоюються атаки з боку Збройних сил України, і бачимо, як вони бідкаються і плачуть, що їх б'ють. А реально артилерія наша працює на відмінно на цьому напрямку і просто таки перемелює сили противника. От, власне, хочу показати вам відео, як виглядають кринки, позиції ворога, коротенькі от кадри, що і де стояли ворог, росіяни. Ось, бачите, все потрощено, їхні позиції, і нічого немає. Все перемелено, все, ну і знову ж таки, хаос і ніякої санітарії навіть бути мови не може. Також наші бійці з району Кринок демонструють, як росіяни, не маючи змоги просуватися, не маючи змоги абсолютно безрезультатно використовувати артилерію, техніку, продовжують кидати авіабомби. От ФАБ-500 наш боєць демонструє, як прилітає саме ця авіація. Я вам хочу сказати, що це особливий акцент зараз в них на ФАБ-500. От це є вибух від цієї авіабомби. Ну і таке відбувається кожного дня на цьому напрямку. Загалом, якщо говорити по кринках, то ситуація для росіян тут критична. Чому? Тому що вони мають перевагу в живій силі значно, в техніці. Тобто техніки в нас там взагалі немає, від слова взагалі. Тому що через Дніпро її перекидати нереально. Якщо навіть і намагатися це робити, то ти відразу будеш атакований як мінімум дронами, як максимум артилерією, ворожою чи авіацією, і все буде ліквідовано. Тому ми цього навіть і не робимо. Все тут роблять своїми руками наші герої. Нищать техніку, нищать живу силу, і відповідно
угрупування Дніпр, якою керує Теплінський, абсолютно не знають, що з цим власне робити. Ну і трішки ще нагадаю вам про наших союзників. В першу чергу Олексій Неїжпап, командувач наших військово-морських сил, каже наступне. От він, власне, дав інтерв'ю Sky News і сказав, що ми дуже були б не проти, якби нам британці передали два корвети, які зараз вони, очевидно, будуть списувати, які вже є непридатні. І, власне, Україна б була дуже не проти їх отримати. Вестмінстер один от на ваших екранах і є ще один. Питання в тому, напевно, найбільше не чи хоче Британія нам передати, чи не хоче, тому що раніше катери вона вже зголошувалась продавати, взагалі морську коаліцію Великобританія очолила в Україні, але тут питання до Туреччини, яка контролює саме Босфор і Дарданели, я вам нагадаю, так? В Швейцарії, в Монтре було підписано на початку століття, що от в разі військових дій Босфор та Дарданели перекриваються, і Туреччина не пропускає ніякі судна. І тут вже питання до Ердогана, тому що ці тральщики раніше пообіцяли передати в Великобританії, аби розміновувати акваторії Чорного моря, і Туреччина відмовила в цьому. Дуже дивна позиція Туреччини. Хоча вона вміє грати на дві сторони, прекрасно знаємо, могла би і допомогти. Байрактари нам вже передає, байрактари в Чорному морі можуть працювати, так чому не можна тральщики перекинути? Ну, це вже інше питання. Також Неїжпапа в інтерв'ю телеканалу Sky News озвучив наступне, що Велика Британія, Сполучені Штати та інші союзники погодилися надати Україні далекобійні ракети, зокрема британський Storm Shadow та американський Атакамс. Лише минулого року. Військові використовують їх для ураження цілей на окупованих Росією територіях України, але не в глибині Російської Федерації. От що каже Неїжпапа? Цитуємо. Якби Україна мала певні види далекобійного озброєння, котре можна застосовувати в глиб території Російської Федерації, то противник поводився би по-іншому, зокрема і на полі бою. Також командувач військово-морських сил зауважив, що Росія чітко аналізує та знає бойові можливості України, тому ворог реагує на наші дії. Цитую також Неїжпапу. Путін поводиться як дрібний гангстер, який знає, що якщо його відповідатимуть удар за ударом, то він не почне бійку. Якщо він розуміє, що Україна може дати відсіч і змусити його по-справжньому відчути біль, звичайно, він все це припинить. Ну або як мінімум зрозуміє, що безкарно не можна просто так ракетами день і ніч, от вже другий рік, бити територію України. І тут з Неїжпапою не можна не погодитись, тому що я не розумію, чому наші союзники переживають за удари по території Російської Федерації. Куди ще більшої ескалації від них очікувати? Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 28 січня, неділя. Ви обов'язково коментуйте, обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. Також і діліться зверненням, тому що ми зобов'язані, як ніхто, знати, що відбувається на нашій землі.